Нова вірусна атака. Україна розглядає можливість повного призупинення авіасполучення з Британією, як це вже зробили понад три десятки країн світу. Деякі запровадили обмеження і на подорожі до Південно-Африканської республіки. Усе через новий штам коронавірусу, який виявили британські науковці. За їхніми словами, нова інфекція заразніша за COVID-19. Водночас науковці поспішили запевнити, щойно розроблені вакцини проти коронавірусу дієві проти нового штаму. Більше подробиць розповість Катерина Трифоненко. Зелене світло вакцинації у ЄС. Європейський регулятор дозволив використовувати препарат виробництва Pfizer-BioNTech. Це важливий етап у боротьбі з пандемією. Ця вакцина має підтверджену ефективність та безпечна для використання. Ми будемо контролювати кампанію вакцинації на усіх етапах. Тепер справа за Єврокомісією. Щойно там схвалять початок вакцинації, у ЄС почнеться кампанія масового щеплення. Орієнтовно вона стартує 27 грудня, одночасно в усіх країнах Євросоюзу. Науковці стверджують, наявні вакцини ефективні при мутаціях коронавірусу, подібних до нового штаму, який виявили у Великій Британії, який спричинив паніку в королівстві. Цей штам значно заразніший, настільки, що вже стає домінантним, тому щоб його стримати, необхідні додаткові заходи. Новий штам вірусу вже зафіксували на трьох континентах – у Європі, в Африці та Австралії. Більше трьох десятків країн зупинили авіасполучення з Британією. А приміром, Франція закрила кордон повністю. У британському порті Дувр величезний затор із вантажівок. Їх не пускають до автомобільного тунеля, який проходить під Ла-Маншем і веде до Франції. Нам сказали два дні. Чекаємо. Ось мої харчі. Справжня кухня. Їжа, чай, кава – все є. Протримаємося. У британських аеропортах та на вокзалах паніка. Люди, намагаючись виїхати за кордон, розмили квитки на всі види транспорту. Адже це був останній шанс побачити на свята родичів, які живуть в інших країнах. Мій 71-річний батько живе у Франції. Ми бачилися за цей рік один раз. Він це важко переживає, тому я маю приїхати на Різдво. Новий штам коронавірусу в Британії знайшли ще у вересні. У листопаді його діагностували у 25% хворих, а в грудні вже у 65%. Втім, науковці запевняють, мутації вірусів – це нормально. І не схоже, щоб новий штам спричиняв більше ускладнень. Також очікується, що наявні вакцини успішно з ним впораються. Британська влада вже запровадила двотижневий жорсткий карантин у південних та західних регіонах, включно з Лондоном, та скасувала обіцяні послаблення на Різдво. В Україні поки вирішують, зупиняти сполучення з Об'єднаним Королівством. А поки вітчизняне МЗС рекомендує співгромадянам утриматись від поїздок у Велику Британію. Катерина Трифоненко, Євгенія Мартинюк, Спецкор 2+2.